Друзі, всім привіт! Сьогодні трішки вибрався ось цим прекрасним карпатським лісом по білі грибочки. Сьогодні планую назбирати. Як планую? Знаєте, ходити в гриби і щось планувати, це не дуже така собі справа. Але в планах є назбирати повну кобілочку білесеньких, чистесеньких грибочків. Думаю, це нам вдасться, тому що якраз перед сьогоднішнім походом падав дощик, доволі сильний дощик. Проте, потрібно розуміти, що вже ось, бачите, глибока осінь починається, так, листячко вже може зійшло все жовте, вже навіть обсипається, грибочків не дуже видно, але, я буду ходити по своїх грибних місцях і зроблю все для того, щоб ви побачили якомога більше білих грибочків сьогодні. Тому дивіться це відео до кінця, і ви обов'язково насолодитеся ним. Друзі, знову пішов у своє гребне місце. Ну тут ніхто ніколи не ходить. Ніхто. Я сам це гребне місце випадково знайшов. І подивіться, яких здорових грибів я знайшов. Зараз вам покажу всіх. Тут їх не один, і не два, і не три навіть. Перший. Здоровань. Ставлю його тут. Тут в тих хащах ще один здоровань, два їх вже ставлю знову ж таки до цього. А тут просто бомбічний здоровань. Погляньте під оцею смирічкою, ось таких корчах. Навіть дуже важко замітити, бити я ногою. Який він здоров'як. Опа! Ого-го-го. Третій здоровань, друзі. Три здоровані вже знайшов. Ну, але найпершого я знайшов із того. Зараз вам покажу. Можливо, тут ще десь є. Не знаю, але ось. Напевно, вже бачите його. Ось цей. Четвертий здоровань. Самі здоровані, друзі. О! Просто чотири гіганти. Я вам такого скажу. На це місце абсолютно ніхто ніколи не ходить. Ніколи. Скільки сюди не піду, тут жодного сліда немає. І тому я зараз сюди ходжу. Я взагалі на це місце сам випадково натрапив. Але ось. Чотири гігантських гриба знайшов тут. В цьому забутому місці грибному. Буду зараз йти трішки от в той лісочок. Бачите, смириковий. Я думаю, що мабуть там ще щось таки знайду. І одразу ж вас повідомлю. Ні, друзі, стільки виключив камеру, погляньте. Одразу ж вище цих грибів, що я тут поскладав, оцього я навіть не замітив. Погляньте, просто фантастика. Просто фантастика, реально, не побачив. Напевно, навіть було тільки що в попередньому відео, як він там стояв. Можливо, ви навіть помітили його, а я не помітив. Ось такі ось красиві. 5 грибочків в цьому місці, просто казка. Пішов я ось цим смириковим лісочком. Той, що я вам знімав у відтика, ми там були, знайшли тих 5 грибів. І тут також він є. Ах, і що я вам ще раз найголовніше скажу. Цей ліс ніхто не йде. Реально, просто. Тупо ніхто не йде сюди. Я взагалі раз сюди просто йшов, знаєте, щоб перейти. О, такий. Ось такі яскраси. Щоб перейти отуди, в ті ліси, сюди йшов. І я там помітив був декілька грибів. Так, це вже у мене там грибне місце. Де я кожен раз знаходжу як мінімум по 3 гриба. Ось такі. Знаєте, якого красення побачив. Ох, це гриб. Оце рибочок. Ох. Такий красивий.
що так я двох красенів знайшов. А чи це один? Це один такий грибочок розділений. На двох. Ось ще один грибочок. Такі от. Це не самі такі дівчинки попадаються. Ще один красивий такий осінній грибочок. Такі. Це вже вкладка, що осінні всі гриби. Тому що шапочки такі чорні. Тільки погляньте, якого красивого білого гриба. О, такі червоненькі. Але красень. Але красень. Щось такого старенького грибочка не знайшов. Що ви думаєте, що це синячок? Ні, це червоненький такий грибочок. Ось тільки погляньте, яку красення знайшов. Ай, бочечка така. Ой. Такий от красончик. А? Це гриби. Йой-йой-йой, якого красення я знайшов. Погляньте тільки. Погляньте тільки на цю красу. О, це гриб. Отакі гриби ми будемо далі шукати. Друзі, після дуже таких, ну, прям дуже довгих мандрувань без грибиків, такі, ось він. Наше щастя знайшло нас. Наше щастячко знайшло нас, і це приваблює трішечки мотивації нам шукати далі. Ой, друзі, тільки погляньте, якого красивого грибочка знайшов. От. Ось такий от красень. Пішло мені кобілочка. Правда, трішечки поїдений зсередини. Видно, що його їв. Їв якийсь слимачок. Але так, грибик досить непоганий. Буду зараз чуть-чуть туди вище шукати ще. Знайшов ще такого грибочка. Такі сьогодні попадаються. Переважно такі грибочки. З такими тоненькими ніжками. Знаєш, що я люблю з такими грубенькими, але не попадається. Але й такі зійдуть. Ось, друзі, погляньте, якого красення знайшов. Ось такий дуже красивий грибочок, уже такий найбільш твердою шапочкою. Але що найголовніше, я його другого замітив. Першого я замітив, ось раз покажу. Найгірше, я спочатку йшов сюди, тобто я його там не замітив. Побачив ось цього. Ось, чекайте. Ось цього, бачите, під цим. Правда, його важче замітити, ніж того. І відсика, аж побачив отого, бо там курча. Трішки така смішна ситуація. О, який цей грибок. Ось такі два грибики. По суті, на одному. Місці практично. Перше за сьогодні. І, друзі, тільки-тільки вимкнув камеру, одразу ж. Ще й такого не побачив. Красиво. Ой, красиво. Отакі гриби красиві я люблю. Тверденькі такі. Такі гриби мені дуже сильно все подобаються. Так, на цьому я думаю, що вже все. Але все можливо, можливо, ще якогось знайду тут. Ну, от чим такого грибочка знайшов під берізкою. Ось такий вже більший гриб. Трохи. Але ось такий от грибочок. Ну, грибочок такий непоганий може бути. Але за осінь вже, як ви знаєте, листочки нападали вже. Тако. Листочко пожервоніло, вже як ніяк жовтий. І грибочки чим раз тим краще маскуються, то їх взагалі менше стає. Так що знайти грибика зараз завдання не з простих. Але ми будемо шукати. Ну і, друзі, скільки не пройдуся цією стежкою, все. На ній можу знайти будь-який день. Скільки б я сюди не йшов цього року,
кожен раз я тут знаходжу гриба по цій стежці. Люди тут, знаєте, не йдуть, вони йдуть туди і залишають такі грибочки в мені. А тим часом у нас же кобилчина майже практично повна. Погляньте, як один з грибочків дивиться на нас і просить, просить, щоб ми його зірвали. А такі ось краси, у мошку такі. Красунчик маленький такий. Бочечка. О, це, можливо, один із останніх наших сьогоднішніх грибів. Але коли буде, якщо це буде останнє, то я вже вас повідомлю. Ну що ж, сьогоднішній збір грибів у нас закінчується. Ну, збирали ми сьогодні. Як-не-як, але практично повний кошелик білих грибів, переважно самі великі, але як для такої пізньої вже осені, як пізньої, як для осені це непогано, я так вам скажу. Як для осені це, ну, як дуже-дуже непогано, скільки знайти грибів. Ну, і буду з вами вже прощатися на сьогодні. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам не складно, підпишіться на мій канал, поставте лайк, якщо вам сподобалися такі сьогоднішні таке тихе полювання. Ну і до зустрічі в нових відео на моєму YouTube-каналі «Білі гриби Карпат». Всім па-па!